Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Канал мій на YouTube називається «Соняшники». І тут ми лише готуємо. Сьогодні ми будемо готувати спагетті із запеченим сиром та помідорами. Насамперед відваримо спагетті. Я спочатку беру, поставила воду і підсолю. Солі беру небагато. Потім, як закипить вода, кину сюди спагетті. Закипіла вода і тепер закидаємо спагетті. Я їх отак потрошку, вони зараз розігріваються і дуже гарно скручуються. Вони не поламаються і будуть цілими. Нагріваються. Можна трошки ближче їх показати туди, так? Оскільки це макарони саме спагетті твердих сортів, вони дуже довго, вони такі тверді. Насправді, самі смачні спагетті – це ті, які із твердих сортів. Це нам передали друзі з Італії, там вміють наші ще вчаться. Бачимо, як довго. Зараз їх трошечки поправлю. І вони скрутяться, і всі ляжуть мені в мою кастрюльку. Десять хвилин мені потрібно, щоб зварити макарони. Вони такі до готовності альдента. З твердих сортів обов'язково. Тепер процідимо і вкинемо вершкового масла. Тепер підготуємо нашу начинку. У нас сир кисломолочний 250 грам. Я його підсолю. Сіль. Солі беру небагато. Так, на чайну ложку. Він повинен бути десь третина чайної ложки на 250 грам. Сюди я додаю, в мене заморожений кріп. Чайна ложка з гіркою. Одна. І друга. Дві. Так. Далі. Перець мелитий, за смаком, небагато, і я кидаю чебрець, в мене чебрець сушений, десь третина чайної ложки. Все це перемішуємо. І така у нас буде начинка з кисломолочного сиру, з кропом, підсолене, кріп, тут чебрець, сир, чебрець, перчику, дрібочку, хто полюбляє, а хто не любить, гостре, можна без перцю робити. І ось така у нас маса вийшла. Тепер готуємо до запікання наші помідори. Підготували нашу форму для запікання. Я беру вершкового масла сюди на дно. Воно потім розпливеться і буде смачно. Теж чайну ложку.
Так. І тепер викладаємо наші помідори черрі. Нашу форму для запікання. Я взяла отаку форму. Кругом обкладаємо. У нас вийде таке коло із наших. Зараз. Помідори готові. Пішов сир. Сир накладаємо всерединку. Поклали сир. Зробила невелику ямку і сюди зараз вип'ю яйце перепелине. Можна трішечки за смаком підсолити. Тепер наша духовка розігріта до 220 градусів. Ставимо туди нашу суміш. На 10 хвилин в духовку. 220 градусів. Ще підготуємо чесник. Чеснику беру небагато. Я взяла чесник з городу, оскільки весь чесник зараз уже сухий. І тому ось такий. Я його небагато подрібнимо. От. Стільки нам буде достатньо. Достали наш сир запечений, там яйце і помідори черрі. Мої рідні полюбляють помідори, так, тому я їх покладу декілька сюди. І красиво, і смачно. Трішечки чесничку зверху, чуть-чуть, так, і тепер все інше ми зараз перемішаємо. Беремо наші спагетті, мені подобається їх брати двома виделками. Подрібнюємо. Перемішуємо. І тепер можна викладати. Тут є сир, тут є яйце, тут є помідори, тут є спеції і сіль. Вкладаємо і подаємо на стіл. Красиво і смачно. І в довершення смаку я додаю трішечки майонезу. Можна сметану. Можна
насмакувати. Уже ті, кому не терпиться тут. Покажись, ти де? Ось він. Ось він. Помічник. Друзі, смакуйте з задоволенням. Підписуйтесь на мій канал. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Всім вам, хто зі мною, дякую, друзі, що ви зі мною. Тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі. Дякую вам за коментарі, дякую вам за лайки. До нових зустрічей на каналі Ютуба «Соняшники». Готуємо з задоволенням.